До вашої уваги розширений матеріал інтерв'ю з Демарсім Бокані. Його одну частину ви могли вже побачити в «Профутболі». І на нашому YouTube-каналі відтепер ви будете бачити розширені матеріали наших журналістів. Першим героєм нашого YouTube-каналу стає нападник «Динамо» Демарсім Бокані, який не зміг знайти спільної мови з Ребровим. Саме про це він розповідав, хоча ми можемо згадати його перший рік в «Динамо», як він яскраво виглядав, був одним з найкращих нападників чемпіонату. Взагалі особисто я і багато експертів вважають, що Демарсі, можливо, один з найкращих нападників легіонерів, які завжди взагалі грали в чемпіонаті України. З Демарсі хотілося поговорити взагалі про «Динамо», про той період, коли він там був, чому «Динамо» показувало не такі добрі результати, як від цього клубу очікували, і що у нього не сталося з Ребровим. Ну, і ще окрема тема – це, безумовно, чемпіонат Англії, Лестер, відчуття англійського футболу, відчуття найкращого чемпіонату, найкращого чемпіонату Європи і світу. Демарсі для себе залишив частинку України. Цікаво, що на його телефоні навіть є пісні «Океани», «Ельзу» і інших українських гуртів. Він дуже гарно любить підспівувати, хоча зрозуміло, що українську мову він дуже натяжно знає, хоча в свій час, коли грав у «Динамо», він її вчив. Демарсі з французького означає «дякувати Богу». Його так назвали, тому що його мати дуже довго не могла завагітніти. І здавалося б, якщо так хлопчика назвали, він мав бути першою дитиною в сім'ї, але виявляється, що він аж п'ята дитина, уявіть собі. Всього у нього в сім'ї 8 дітей, але в його країні, Конго, нормально це 10-12 дітей. Ну і це дуже позитивно. Я вам скажу, що він дуже любить Київ, але хоче приїжджати сюди гуляти, а не грати в футбол, на жаль, для нас. Можливо, ви забули, але у «Динамо» є ще один нападник таранного типу. Попередній сезон Демарсім Бокані провів у англійському Норвічі. Два тижні тому конголезець повернувся до Києва, прогулюється містом у зручному одязі та тренується окремо від команди. Мої заняття за індивідуальною програмою – це показник того, що на мене не розраховують. Як правило, коли тренер хоче бачити футболіста у своїй команді, то після повернення проводить із ним розмову. Але я не говорив про свої перспективи в команді з Ребровим. Мені здається, в «Динамо» розуміють, що я піду, тому й не розраховують на мене. У мене ще контракти з київським клубом, але я хочу піти. Якщо буде гарна пропозиція, піду. Ні, значить доведеться залишитись. Ну, якщо він сам повернеться, якщо футболісти з'явить грати «Динамо», не просто грати, а працювати на тренуваннях і допомагати команді, я не відкажусь від такого футболіста. Ну, поки він приїхав, тільки недавно почав працювати. Розібраний? Ну, мабуть. Я розумію, чому тренер так говорить. Це нормально, але всі знають, що відбувалося минулого сезону. У нас не було гарних стосунків з Ребровим. Тренер має свою команду, у нього вже є інші футболісти, на яких він розраховує. Тому у мене велике бажання піти. Думаю, мені важко буде повернутися в український футбол після англійської прем'єр-ліги, приїхати до Києва у гості, погуляти, залюбки, але не грати. Якщо йду вперед, не хочу повертатися. У мене є велике бажання грати в Англії, але я не готовий сказати, що не поїду грати в Китай чи Бешикташ, бо в житті все може бути. Зараз пошуками клубу займається мій агент. Бокані 30 років. Він знову хоче відчути смак англійської прем'єр-ліги, після чого не проти повернутися у Андерлехт. Але то пізніше. Наразі віце-чемпіон Бельгії орендував іншого динамівця – Лукаша Теодорчика. Брюссель – це мій дім, а Андерлехт – дуже важливий для мене клуб. Мені дзвонили з Андерлехта та питали про Теодорчика. Я сказав, що він гарний нападник, який багато працює на полі. В неділю я був у Брюсселі, і після гри ми зустрілися з Тео. Він щасливий бути в Андерлехті. Я радий його переходу, бо в «Динамо» він мав мало ігрового часу. Так само через брак ігрового часу та непорозуміння з тренером Бокані залишив «Динамо». Коли Ребров був тренером і я повернувся після травми, то одразу відчув, він на мене не розраховує. У нього була інша команда. Я говорив, що хочу грати, я дуже хотів грати. І це нормально. Якщо тренер не хоче, щоб я був у його команді, то це теж нормально. Я не звик сидіти на лаві для запасних. Якщо Ребров вважає, що я не граю на команду, то це його думка. Коли є новий тренер, він має своє бачення в голові. Він сам має обирати, кого ставити. Ви бачили, як я грав у Англії? Там сильніший чемпіонат, ніж в Україні. Атакував та захищався, працював на команду.
Можливо, на стосунки між Ребровим та Мбокані вплинули світлини з відомого курорту, які з'явилися в той час, коли нападник відновлювався після травми. Я сам виклав ті фото в Інстаграм. Навіть під час чемпіонату футболісти після матчів можуть піти і відпочити. У Франції я лікувався, кожен день проходив процедури і в один день вирішив трохи відпочити з друзями. А потім просто виклав фото в соціальну мережу. Мені здається, у цьому нічого страшного немає. Я не розумію, чому говорять, що у мене важкий характер. У Бельгії, коли я був молодий, були певні проблеми. Але з часом я змінився. Раніше ще у стандарті я міг запізнюватись на тренування, але потім я змінив свій підхід до футболу. Останній сезон нападник Демократичної Республіки Конго провів у найсильнішій лізі світу – за Норвіч. В Англії спочатку було дуже важко. Я багато працював з тренером з фізичної підготовки, проте відчував довіру головного тренера. Саме тому у мене був шанс показати себе на тлі найсильніших клубів світу. Англійська ліга дуже змінила мене. Там треба віддавати все на полі. Грати у нападі, захисті, битися і боротися. Думаю, з «Динамо» у Англії зміг би заграти Ярмоленко. Він технічний футболіст. Головне, щоб готовий був віддавати усі сили на полі. Також себе могли б там проявити Хачеріді та Драгович. Ця трійця – найсильніші гравці «Динамо». На жаль, Норвіч вилетів з прем'єр-ліги. Якби він залишився, то за моїм контрактом я би продовжив там грати. У мене були і є багато пропозицій з інших чемпіонатів, але я хочу виступати саме в англійській прем'єр-лізі. Тому і чекаю на пропозицію. В Англії немає маленьких клубів. Будь-якому матчі ніхто не знає, хто переможе – Грант чи клуб зі скромними фінансами. Чемпіонство Лестера якраз із цієї історії. В інших чемпіонатах всі знають, хто посяде перші місця в турнірній таблиці. Але в Англії не так. Там все дуже непередбачувано. Мені подобається, як в Англії грають в атаці. Яка велика там точність передач, особливо у штрафний майданчик. За кожним матчем Норвіча уважно стежить президент клубу Тилая Сміт. В свій час вона вела кулінарне шоу. Тепер займається футболом. Президент Норвіча дуже гарна людина і у неї прекрасні стосунки з усіма гравцями клубу. Її дуже люблять і з нею завжди приємно спілкуватись. Я залишаюсь фаном Норвіча. За Норвічем Мбокані провів 30 матчів, забив 7 м'ячів і віддав 2 асисти. Він постійно повторює про довіру тренера та каже, що у «Динамо» в цьому плані склалося лише з Олегом Блохіним. У перший сезон у Києві було 16 голів, 11 гольових передач і жодних питань, чому за нього виклали близько 10 мільйонів євро. У мене були дуже гарні стосунки з Олегом Блохіним. Саме він покликав мене до «Динамо». Ми часто спілкувалися та жартували. Я дуже поважаю його як тренера та легендарного футболіста. Він постать, яку шанують в Україні та за її межами. Мені дуже комфортно працювалося з ним. Тим, хто вважає, що у мене складний характер або що я не граю на команду, прошу згадати мій перший сезон у «Динамо». Не було ніяких проблем. Я був одним з найкращих форвардів чемпіонату і у лідерах серед асистентів. Я робив усе це для команди. Блохіну потрібен був час для побудови команди. Згадайте, що було багато новачків, просто не було результату і всі хотіли щось змінити. Але я все одно вважаю Блохіна гарним тренером, бо він гарно розуміє футбол. І давайте не забувати, яким тоді був чемпіонат України. Сьогодні є два клуби – «Динамо» та «Шахтар». А тоді дуже сильними були «Металі», «Дніпро» та «Чорноморець». На це треба зважати. Я поважаю Реброва, бо він двічі зробив «Динамо» чемпіоном. Це дуже важливо. І не тримаю на нього зла. Я дуже люблю «Динамо» та президента клуба і відчуваю, що він любить мене. Навіть якби Ребров сьогодні сказав, що готовий нашу історію розпочати спочатку, мені б важко було повернутися. Його ставлення до мене не таке, якого б мені хотілося. Не так, як було при Блохіні. Коли Ребров очолив «Динамо», ми почали більше працювати над тактикою. Цим напрямом займався Рауль. Він зробив багато для тактичної перебудови команди. Ми перестали грати, як при Блохіні. До приходу Реброва ми могли просто одразу грати вперед. А тепер стало більше передач і зовсім інша структура гри. Я не мав проблеми з Ребровим. В житті треба йти вперед і не повертатись. Кілька днів тому на базі ми перетнулись, пожартували і усміхнулись. Все нормально. Кожен тренер має свою філософію, але я не можу залишатись там, де мені недобре. Не так давно форвард заявив, що завершує кар'єру у збірній Демократичної Республіки Конго. Але виявляється, він знову збирається грати за свою країну.
У збірній у мене були проблеми з федерацією. Я навіть прийняв рішення завершити свої виступи у першій команді країни. Але мені подзвонив міністр спорту і попросив повернутись. Потім у мене була розмова з президентом федерації і тренером. Вони всі просили повернутись. Після того, як друзі та моя сім'я попросили мене знову грати за Демократичну Республіку Конго, я погодився. Наступного місяця збірна зіграє матч, і я у списку запрошених. Ім'я Д'ємарсіс французькою означає «дякувати Богу». Бокані був одним із найсильніших нападників-легіонерів нашого чемпіонату. Але нині його важко уявити в структурі гри «Динамо». Біль осиді вперед.